На годиннику 17:03 в прямому ефірі обласного телебачення Галичина програма «Сьомий поверх». Для вас працює Олена Гарашчук і Станіслав Павлів. Сьогодні ми відзначаємо два свята. Це Міжнародний день танго і День гір. Ну, танго – це пристрасний танець, його треба танцювати, про нього нема що говорити, а ось про гори можемо сьогодні поговорити. Тим паче, що ми з вами прикарпатці, тобто ми живемо при Карпатах, а як кажуть, кращі гір бувають тільки гори. Однак ми вирішили сьогодні поговорити про гори дещо з іншого ракурсу, можливо, і несподіваного для вас. Сподіваємося, що програма буде цікавою, тому що у нас доволі цікаві гості будуть сьогодні. Долучайтеся, телефонуйте, пишіть. Номер телефону і адресу ви бачите у себе на екрані, якщо не зараз, то за кілька хвилин. Окрім того, ви ще можете скидати свої фотографії, де ви були в горах, на нашу сторінку у Фейсбуці. Ми обов'язково виведемо її в прямий ефір. Ну, а поки що у нас музична пауза. Чиї торгівці по горах ходили, а в того вівчарика, чого не любили, а в того вівчарика, чого не любили, сумно йому сумно, та не веселі. Бо його веселість, ей, я-го-я, і на другім селі є. Бо його веселість, ей, я-го-я, на другім селі є. Отже, сьогодні Міжнародний день гір. Для нас, прикарпатців, гори – це не диво, хтось живе на горі, хтось під горою, ну, а хтось уже з раннього дитинства починає їздити на екскурсії. Ну, всі ми були і в Яремчі, і в Ворохті, і в Маняві, і на скелях Довбуша. І от коли ти перебуваєш в статусі туриста, дуже часто так виникає така думка – я б тут жив завжди. Ну, чисте повітря, екологічна їжа, насолода. Однак справжнім мешканцям гір жити надзвичайно складно. Ми навіть не здогадуємося, що дуже багато школярів щоранку, щоб потрапити до школи, повинні подолати пішки 5-7, а то і більше кілометрів. Так цікаво, як взимку це відбувається, тому що я вважаю, що настільки заметено там, що ніякий транспорт туди не проїде. Наскільки вони вже знають добре гори, розумієш, що навіть в засніжену погоду знаходять вірний шлях. Крім того, вони ж не тільки так до школи ходять, вони ж так ходять і по хліб, і по маслу, зрештою, інколи доводиться. Ну, про це найкраще говорити з тими людьми, які є з цієї місцевості, про цей, ну, побут. Тому що в нас вже є гість в студії, це Василь Корпанюк. Заслужений художник України, доцент Прикарпатського національного університету,
і ще дуже багато всяких почестей його. Просто ми не встигнемо все в ефірі сказати. Доброго дня. Дай Боже Це здоров'я. Дійсно так, пане Василь, доброго дня. Вашу родину, не тільки вас, але й вашу родину, звичайно, дуже добре знають на Прикарпатті і за межами нашої держави. Тому що різблярів, ткалів, вишивальниць вашої родини знає дуже багато людей. Ну, але ми сьогодні вас запросили сюди не для того, щоб поговорити про ваші митецькі досягнення. Ми хочемо поговорити дійсно про побут, про життя горян. Ви ж там народилися, ви ж там зростали, формувалися як особистість. Ну, а сьогодні ви дуже часто їздите туди в гості, так? Отже, у вас є можливість не тільки розповісти нам, що було колись, але й порівняти, чи стало легше гуцулам жити сьогодні. Я почув цей ваш вступ, і знаєте, так мені стало приємно. Взагалі, всяка згадка про гори, ну, і згадка, і в розмові, і коли я є, це мені дуже дороге. Бо я там народився і ріс, зростав, формувався там, і маю всякі найрізноманітніші враження. Це лише ви сказали, що як то приходиться до школи ходити. Я від школи, наша хата була майже 3 кілометри. Іти, присілок широкий, так вище йти. А зима, оця пора, як зараз, а коли зими були, ну, особливі, були зими, завіє так зовсім, лиш там від плотів, від кінчики там лиш видко. Кірзові чоботи, така торбинка по через плечі до книжок, так само кірзова, так колись було, до школи ходив і вниз, а по дорозі ще можна ще проїхатися. Ось. Але про інше я, ви от запитали, як би то, ну, як люди живуть, і ті враження з дитинства, як почитається днина Гуцула. Рано тато вставав, умився, помолився Богу до образів, і до стайні треба маржину вкутати. Кажуть, кутати, це нагодувати маржину там, а потім там щось зробити по господарству, а потім сідав за верстат і різьбив. Ну, мама займалася там знову господаркою і ліжникарством. Ну, одним словом, про це можна так, ну, багато і широко розказувати, але і в залежності від пори року. Але я завжди, як приклад, от це, що я сказав, зранку, як то порівняно із життям у місті, ну, то так би мало бути, що аби можна було, от помолився Богу, пішов на двір, ступив на землю, подивився на небо, подивився на гори, на смереки, на природу. І то зовсім якось інакше. В місті це... Пане Василю, вам пощастило в житті, тому що ваша родина була надзвичайно творчою, так? І по великому рахунку ви теж були дотичні до цього, до тої одухотворної такої праці. Але праця гуцулів надзвичайно важка не тільки взимку, коли вона обтяжена погодніми умовами, але і влітку, коли як на оцю моржину потрібно було працювати всією родиною. Треба косити. І це залишається і по сьогоднішній день. Ну так, але є якийсь той такий порядок, якийсь певно такий той режим, той побут, він був такий, так якось спланировано, мудро, по-господарськи, і то не особливо було за величезний тягар. Люди знали, що так повинно бути, треба має бути сіно на цілу зиму, аби можна було чим прогодувати, ну, літо. Але знаходилося, знаєте, завжди люди все одно знаходили можливість і разом зустрітися, і поспілкуватися. Звичайно, що це переважно були на то неділя і свято було, бо робітне дне не треба було робити. Але все було, і все розраховано було так, що була від того ніби і користь, і приємність. Було одно з другим. І було часу на то, щоб один з другим поспілкувався, поділився думками. Ви знаєте, я зараз навіть приклади часом молодшим приводжу, що зараз ми через ті засоби масової інформації, через всю ту інформацію, яка лине з кожного
кінця, ми стаємо такими якимись стандартними, дуже подібними. А колись були люди такі індивідуальності, виразні. І я навіть взяти старі фотографії і подивитися, які були образи, які типажі були. І це було лише так, і не лише зовнішньо, але кожен мав якийсь свій характер, свою позицію, був інакший, аби не було так подібне таке якесь. Це ви так сприймаєте реляція. Життя як художник, і у вас бачення дещо інше. Пане Василю, коли приїжджають туристи, їх, звичайно, дуже тішать різноманітними національними гуцульськими стравами. І там по більшій мірі або якась буженина, білі гриби, але ми знаємо, що далеко не завжди і не кожен день. А банош, бринза, це ж теж. І той же ж банош не кожен день були на столі у гуцула, тому що банош це готувався на жирній сметані, а не в кожній хаті. Натомість була ця сметана. Ну, було по-різному. Ну, переважно була корова, це мало бути. Це. А от бринза, то це вже треба було, тримали вівці, а потім на літо давали вівцю полонину і паслося в літі. Там випасалися вівці, а потім за бринзою можна, треба було йти туди на полонину і відти забирати. Я був колись так у 5 класі, мені так здається, десь такий був вік. У нас десь було 3 чи 4 вівці, віддали у полонину і потім переказали, що треба прийти забрати цю бринзу. І ми, тато і мама, раненько встали, ще темно було, бо треба було далеко йти у полонину. І ми прийшли і стали так, сонечко, така ясна була погода, стали так на горбику і дивилися, як доять вівці. То називається гонити в струнку. Це є такий зроблений такий тунельчик маленький, для, що вівця якраз заходить вівця туди, бо вівцю доять не так, як корову збоку, а ззаду, за два дієчки, і вівчар сидить і так по одній. Вівці, туди вона заходить і так. А дає. Скільки в добротного гуцула має бути в отарі овець? Ну так, мінімально. Ну, по-різному було, в залежності який, багатший. Ну, я кажу, у нас було 3-4 було. Це, ну, це колись було, коли я ще до школи. А зараз, ви знаєте, що зараз, ну, сумно про то говорити, але немає. І колись були навіть вівці колгоспні, була, 3 були полонині колгоспні. Я ще такий, знову в такому дитячому шкільному віці їздив на полонину і такий, ну, цікаво було подивитися, як там той рельєф, то значно, ну, далі туди за верховиною. А, ну, і були і вівці, і корови, там окремо воно було, якось відбувалася та господарка, а тепер стало так скромніше. Пане Василю, ну, існує така думка, що кожен гуцул і кожна гуцулка – мольфар і чарівниця, що кожен умів замовляти укуси змій, рятувати або навпаки, наганяти якусь біду. Як вважаєте, чому така концентрація таких от людей саме в горах? Звідки у них оця така магічна сила? Можливо, це гори сприяють цьому? Я взагалі скажу, що стосовно оцього, що ви сказали, і всього іншого гуцульщини, нашої гуцульщини, там так Господь уділив багато таланту людям у всякому прояві, в тому числі і такі речі, які це особливо було, коли, ну, раніше таким характерним оті якісь ознаки такі. Я такий можу зараз, ну, приклад привести моєї баби, баба Параска, і мама Параска в мене була, баба Параска була сестра і служила у мольфарки. Такої, що ворожбитки, така вона сама в маленьку хатку. Це я з розповідей від баби знаю. Була маленька хатка, нікого вона не мала, ні чоловіка, ні дітей там. І було так домовлено, молода дівчина ця, тета, і мала її там, ну, доглядала якось. І розказувала один із... І пізніше вона багато, ну, запозичила, вона багато володіла, ця бабина сестра вже. Але потім пішла, відійшла від неї. Але розказує один випадок такий, що прийшла молода жінка, мала чоловіка, який був жонатий,
було троє дітей того чоловіка, але були якісь там стосунки такі любовні, і вона хотіла його приворожити, щоб він пішов до неї. А вона, та мольфарка, викликає там постіль така, і з-під постелі жабу, рапуху така, жива, звідти виходить та жаба, і троє жабенят маленькі. Це на очах у неї було. І каже до тих, убий тих маленьких, ті жабки. І тій жінці так стало страшно, якось вона відразу втікла, і того не відбулося. А ще таке інше, це вже що в нас вдома відбувалося, це тато я ходив мій до школи, то ця тета жила там далі трошечки, коло школи. І бувало так, що забирали манну, казали, от псували у корови молоко. І, інші там приворожили, і та корова такий біль дуже тривали. І замість молока, якщо доїти корову, то така воно з кров'ю вже така, сукровиця, і з очей сльози в тої корови текли тоді від того болю такого. То баба і дідо казали, іди до тети, як ідеш до школи, скажи, аби прийшла тета злагодити корову. Значить, свої рідні ветеринар такі та, були. Так, так, то треба було то зробити. І вона то це все, там якась там процедура була, і то ставало на місце. Але казала, що вона володіє таким, що може зробити так, що корова загине тих людей, які це зробили. І могло це виглядати так, що треба було форель, вона собі, то воно само по собі, вона зробить, і там корова могла згинути. Форель, рибу, струги в нас називалося, жива риба, треба піймати живу рибу, і на грань, на вугілля, розпечене вугілля, і вона щось там примовляла, якісь там слова, то називалися незвісні слова. І вона кидала ту рибу на той вогонь. Риба та пукала, тріскала, і тоді корова могла так загинути. І дід з бабою казали, не дай Боже, бо корова тому не видна такого, аби ти такого не робила. Пане Василю, ми на початку програми сказали, що сьогодні ще Міжнародний день танго. Ну, танго – це відомо, що аргентинський танець, який у гуцулів є танець. Аналогічний, можливо. Гуцулка. Для гуцула гуцулка є така дрібойка, теж. І аркан, звичайно, і аркан. Але так, дрібонько. Але аркан такої... танцюють тільки чоловіки, а танго ми знаємо. У нас називається то гуцулі до танцю. Танцювати не танцювати, а танцювати. Як більш англійської, до денс. Так, дрібонько, так. Як зачасто у гуцулів колись відбувалися такі вечірки і такі вечерниці. Танці? Дуже. Мені найбільше подобається, що в гуцулів весілля йде, триває тиждень. Оце от, що подобається. Ну так. Але колись було набагато скромніше. Колись навіть, колись молодь, де могла розважатися, це була толока. Толока – то це, як сходилися в літі косити, або на якусь іншу роботу скли, або щось. Хлопці косили, а жінки обертали сіно, так? І ввечір. Це рідко коли, але це коли було, от у нас по сусідству жила така панна Окуневська, з моєї знаменитої родини Окуневських, такий був генерал флоту, і Окуневська, то були музики ввечір, то сходилися з цілого села, навіть з сусіднього села, хлопці приходили ввечір, аби потанцювати, аби забавитися на толоці. Ну, стільки часу вже минуло з тих періодів, так, юності вашого і дитинства. Якби вам сьогодні довелося повернутися в ті часи, ви б це хотіли зробити? Чи все-таки те важке життя, яке ви пережили, не притягує? Це така казка, фантазія. Звичайно, що мені, певно би хотів, лише я не знаю, чи як би хотів таким маленьким, чи вже таким, як зараз є. От таким, як зараз є. Таким цей комфорт досвід... ви б проміняли? Ой. Ну, трошки так, але то трошечки. А це вже чоловік від того відвикає. Вже якісь такі панські такі є замашки. Штуки. Так, усі так кажуть. А я до того ще до мольфарства.
я все кажу, але це ніхто не буде чути зараз і знати, що я теж володію цим. Я кажу своїм знайомим, що я можу трошки так напустити. Не на мене. Ні, ну, я це показую. я жартую. Але колись, немає. Ну, знаменитий Нечай був такий, та я був особисто з ним знайомий. І я знаю такі слова, оті незвісні. Так цікаво, так, а ну слухайте, що один, одно сонце на небі, що двоє, двоє очей в голові, що три, трійця в церкві, що чотири, чотири колеса в возі, що п'ять, п'ять пальців на руці, що шість, шеста долоня, що сім, сім братів дому, що вісім, вісім випрів вбив, що дев'ять, щез пропав за каменів. Чуєте такі? Оце так промовлялося, і там ще щось, і воно працювало потім. Ну, мені здається, все рівно, що та людина, яка такі слова говорить, вона повинна мати ну, якусь магію в собі, якусь потужну силу так. І енергію. І от, до речі, дійсно, Гуцулам це притаманно, тому що, напевно, вони дуже близько до гір, як кажуть, до Бога, дуже відчутно відчувають природу, розуміють цю природу і вміють, бачите, неї навіть часом і керувати. Пане Василю, закінчуючи нашу бесіду, ви маєте можливість звернутися до своїх земляків і привітати їх сьогодні з Міжнародним Днем Гір, якщо маєте на це бажання. Шановні гуцули, я сердечно вітаю вас із Днем Гір, з Днем Карпатських Гір. Це для нас дуже дороге, дуже величне. Най вам Бог помагає у всіх ваших добрих справах. Ну що ж, ми дякуємо пану Василю. Не перемикайте, ми повернемось через декілька хвилин.
Програма «Сьомий поверх» триває, і ми відзначаємо Міжнародний день гір. Ну, як ми знаємо, у кожної медалі є дві сторони. І відомо, що гори є не тільки красивими, а й чаруючими, а можуть і стати вашим ворогом. Що зробити, щоб вони не стали вашим ворогом, а стали друзями? Про це потрібно звернутися до нашого наступного гостя. Це Тарас Бринда, начальник 4-ї спеціалізованої пошуково-рятувальної групи управління надзвичайних ситуацій в області. Він нам підскаже точно, як оберегти себе саме в горах. Доброго дня, пане Тарасе. Доброго дня. Пане Тарасе, але спочатку хотілося б, звичайно, поговорити про те, коли відбулася ваша перша зустріч з горами. Ви пам'ятаєте це? Ну, перша свідома зустріч – це, мабуть, 11 років. Я тоді займався в спортивній школі, і нас літом на такий літній табір вивезли під Осмолоду. Це вже тоді у вас виникло бажання пов'язати свою долю, своє життя з горами? Чи це з'явилося набагато пізніше? Ну, мабуть, бажання з'явилося пізніше, але тоді, напевно, все-таки зрозумів, що гори мені дуже подобаються і приносять позитивні емоції. Ну, ми знаємо, що в своїй службі ви вже понад 10 років працюєте, так? А щодо рятувальника гір, то тільки 4 роки, здається, так? Ну, взагалі, вже рятувальником, можна сказати, вже майже 20 років працюю, а гірським рятувальником, ну, вже 4-й рік. Отже, у вас вже є, не зовсім великий, але все-таки досвід, так? Ви, напевно, вже знаєте всі стежки в Карпатах, якими стежками легше підніматися, якими спускатися. Бо, напевно, ви частіше ходите туди не заради розваги, а для того, щоб порятувати нікчемних туристів. Власне, десь моє життя і ставлення змінювалося з тим. Спочатку був просто туристом, по-іншому ставився, по-іншому сприймав. Коли працюєш рятувальником, все воно також міняється, і відношення, і ставлення. Але єдине не залишається безмінним – це те, що гори подобаються і приносять який позитив. Навіть коли доводиться в них працювати. Хто найчастіше потрапляє в халепу? Дилетанти, які вперше чи вдруге пішли, чи люди, які вже багато років підіймаються в гори? По-різному буває, але все ж таки більше потрапляють дилетанти. Але все-таки і люди, і досвідчені можуть потрапити в біду. Можуть так скластися обставини. Через свою самовпевненість? Можливо, так, в першу чергу, що людина, яка вже має досвід, і вона трошки в деяких речах легковажно також починає ставитися, і це також може призвести... А наразі в зимовий період є суви лавин. Як, наприклад, вберегтися від цього? Тобто потрібно знати маршрути, на які не можна ходити, чи це мають бути інші заходи безпеки? Ну, перш за все, лавинонебезпечний період, він десь з середини зими вже наростає. І потрібно слідкувати за повідомленнями в засобах масової інформації, тому що ступінь лавинної небезпеки може як зменшуватися, так і зростати. Тобто це залежить від багатьох об'єктивних чинників, зокрема від погодних умов, від того, скільки шарів шару накопилося, від перепаду температур. І десь найперша інформація така, відповідно, на наших сайтах, де СНС подається, взагалі в засобах масової інформації є, скажімо, оголошення про підвищення рівня лавинної небезпеки. Простій людині, перш за все, потрібно на такі речі орієнтуватися. Також треба підбирати правильно маршрут, тому що є певні маршрути, які мають дуже високу лавинонебезпеку, і вони взагалі зимою не рекомендуються для відвідування туристами. Тобто це дуже широке питання, це основні тези, я сказав. Можна тут говорити півгодини про це. Але, звичайно, це треба слідкувати за відповідними попередженнями і також обирати відповідні маршрути. Ну і, звичайно, зважати на свій власний досвід. Яким чином ви довідуєтесь про те, що людина потрапила в скрутну ситуацію і що їй тепер потрібно з тих гір якимось чином зняти або вивезти? Я не знаю, як ви це робите. Напевно, переважній більшості випадків – це або самі люди телефонують, є в них зв'язок, або повідомляють їхні родичі або друзі. Буває так, що спочатку люди, коли потрапляють в біду, навіть не знають телефонів рятувальників і додзвонюються, скажімо, або до когось з родичів, або до друзів. І вже вони нам повідомляють про це. А також самі. Знаєте ж, ви ж дуже добре знаєте, що гори дуже небезпечні. Здається, ти починаєш підніматися, така гарна погода, сонце, і ти мрієш про те, коли ти нарешті там опинишся зверху і подивишся на цей нижній ландшафт, помилуєшся, потрапляєш наверх, і раптом цю гору накриває якась хмара, а потім іще злива і блискавка. І в цій ситуації мобільні телефони, як нам радять ваша служба, ваші колеги, потрібно навпаки відкидати, а не телефонувати і...
Ну, можливо, треба деякий час почекати, коли пік грози пройде, якщо все-таки сталася якась біда. Тому що гроза може прийти, люди можуть максимум просто промокнути повністю, і ну, їм може бути дуже холодно, травм можуть не отримати. Це одне, але коли все-таки є загроза життю людини, то, напевно, мобільний телефон – це є перше, що може, хоча не перше, що може допомогти, але не завжди зможе допомогти, тому що покриття мобільних операторів все-таки в горах не є суцільним. І не в кожному місці воно присутнє. Напевно, в більшості місць на Високогір'ї його немає. І... Пане Тарасе, одразу, якщо повертатися до зимового періоду і лавин, які вам засоби найбільше допомагають? Чи є така, ну, як скажімо, помічник, рятівник – це собака? Ну, дивлячись американські фільми або ж в Альпах, це є собаки, там, сенбернари здебільшого, які там з такою бочечкою вина ходять. Чи це правда? Чи в нас воно таке практикується? В нас є кінологічне відділення в службі, яке дає спеціально навчені собаки, які можуть шукати і шукають людей. Але при цьому треба сказати, що перші, від кого можна очікувати під час сходження лавини допомоги, це друзі, які супроводжують людину. Тому що часу дуже обмаль є на порятунок, і поки, навіть коли повідомити про біду, поки рятувальний підрозділ прибуде до місця надзвичайної події, це буде дуже багато часу, і першу допомогу мають надавати ті товариші, друзі, які там безпосередньо на місці. А для цього, щоб це вміти робити, треба перед мандрівкою трошки почитати, повчитися, щоб бути готовим. Гаразд. А чи є така можливість у нас гелікоптер викликати? І чи це взагалі коштовно? Тобто, якщо, наприклад, гелікоптер вилітає за людиною, яка загубилася, чи це оплачує служба? Чи це має, відповідно, потім оплатити ця людина, яку знайшли? Перш за все, що у нас ця служба тільки формується в державі. Якщо ви чули, є такий проект коштовний, який впроваджує Міністерство внутрішніх справ, про закупівлю гелікоптерів. Це буде створена мережа авіаційних баз по всій Україні за європейським зразком. І ці авіаційні бази будуть обслуговувати всі екстрені служби, включаючи рятувальників, і гірських рятувальників, і пожежників, і швидку невідкладну допомогу, і поліцію. І в нас тільки ця служба починає вже за європейським зразком формуватися, і наскільки я так можу, ну, з засобів масової інформації слідкую за цим, десь перші авіабази до кінця 2019 року мають бути створені. Ну, і наразі, я так розумію, це все буде платники податків. Ну, я не можу сказати, інформації немає такої, але наразі так зрозуміло з тої інформації, яка є, що все-таки це буде... Але воно набагато більше як спростить вам роботу, відповідно. Так, воно спростить роботу, але треба розуміти, що і гелікоптер – це не є панацея, тому що не завжди гелікоптер може вночі летіти. Мають бути відповідним чином обладнаний сам гелікоптер і мають бути сертифіковані навчені пілоти. Також не завжди погодні умови дозволяють залучити гелікоптер. Тобто він дуже нам полегшить і спростить життя, але це не є... Не в всіх ситуаціях. Не в всіх ситуаціях він зможе допомогти. А ви знаєте, тепер, напевно, вже це колись так хаотично піднімалися, хто хотів, куди хотів. На сьогоднішній день вже такі, напевно, підйоми все-таки вони більш організованіші. І тепер похід такий йде не одна-дві людини, напевно, набагато більше. Так, у нас дуже активно протягом крайніх років розвивається туризм гірський. І я би сказав так, що він більше вже переходить навіть на комерційну складову. Часто люди користуються послугами комерційних гідів. І десь, напевно, основна маса людей зараз долучається так до гір, а потім вже починає ходити самостійно. Пане Тарасе, а вимагають у таких туристів страховку, коли от вони збираються зробити підйом? Чи страхується їхнє життя? Життя своє можна і здоров'я застрахувати, послуги відповідні страхові компанії надають, але інше питання, що це у нас законодавчо не врегульовано. І, скажімо, відшкодування витрат пошуково-рятувальній службі, скажімо, законом не врегульовано. І малий відсоток людей, в принципі, і страхується. Хоча можливість це зробити є. Тобто, у нас десь взагалі законодавство в цій сфері потребує, ну, є така законодавча прогалина. Якщо порівнювати з іншими державами Карпатського регіону,
то в нас багато необхідних нормативних актів просто відсутні. Ну, знаєте, тому що, напевно, так склалося, що тривалий час люди дуже мало цим займалися. Тепер молодь дбає за своє здоров'я, так, займається дуже спортом, і дуже багато людей почали по кілька разів на рік підійматися, зокрема, в наші Карпати. Тому я думаю, що все з часом стане, як кажуть, на своє місце. А якими маршрутами є найпопулярніші в нашій області? Я думаю, що все-таки сходження на найвищу вершину нашої держави, на гору Говерла, це найпопулярніший, однозначно, туристичний маршрут. Він доволі як радіальний маршрут, радіальне сходження, що люди приїжджають, скажімо, групами і за один день як сходжують сходження і зразу повертаються донизу. Ну і також, я би сказав, на гору Піп-Іван, також доволі популярний маршрут. Завдяки тій обсерваторії, яка так, там звичайно, є? Будівля... А найнебезпечніший? Гори завжди небезпечні, навіть літом. Тобто що, можна очікувати будь-чого? Перш за все, погода мінлива, по-різному буває. Ну, травму можна отримати, а, скажімо, коли отримати якусь травму внизу, то швидка приїде і людині допоможе. А в гори вже цей час надання допомоги, він значно розтягується в часі, тому що це створює додаткові... От ви як рятівник, скажіть, що потрібно взяти в аптечку, перш за все, першочергово, і хто хоче йти в гори? Я думаю, що перш за все, якісь від травм, скажімо, пов'язаних, коли людина, з кінцівок, скажімо, еластичний бінт, шина, не думаю, що прості людині рятувальники мають шини, але еластичний бінт, думаю, в аптеці завжди має бути. Має бути знеболювальна. Можливо, якісь пігулки, скажімо, від тиску. Тобто кожна людина має орієнтуватися, знає індивідуально, знає свій організм, знає, можливо, якісь проблеми, і вона, виходячи з цього, має формувати свою індивідуальну аптечку. Рекомендацій є багато. Але, напевно, я би визначив, найперше, це потрібно мати еластичний бінт, який знеболювальний. Навіть є такі сфольги, такі, як би це сказати, такі захисна така фольга, яка допомагає як і зберегти тепло, тепло, так і коли людина може літом отримати тепловий удар, так і допомагає якось це тепло. Пане Тарасе, ще одне запитання, тому що в нас обмежений ефірний час. От коли ми йдемо в гори, є такі небезпечні види змій. Як потрібно рятуватися від них? І чи це потрібно чекати рятівника? Я думаю, це цікаве питання буде багатьом, тому що змії не тільки в горах, а і в степах, і в лісах, і десь. Але відбувається таке, що вкусила змія. Що потрібно людині, перш за все? Ну, перш за все, треба уникати, щоб від таких ситуацій, як правило, змії вже, укуси змії є в тому випадку, коли вже тварина земноводна не може, вже немає шляху для відступу. Як правило, якщо воно може, побачило людину, вони бояться людей і вони мають куди відступати. Вони завжди відступлять. Це вже в крайньому випадку, коли людина підійшла дуже, дуже близько, або навіть наступила, не побачила тоді укус. Але, як правило, перша допомога, тоді треба накласти жгут, щоб і зразу намагатися спускатися, повідомити рятувальників, тобто щоб надали і звертатися в медичний заклад, щоб вже там безпосередньо чи відповідні капельниці, які нейтралізують отруту, давали, чи якісь інші лікування. Тобто, але щоб перш за все, щоб або смоктати отруту, але накласти жгут, щоб це не розповсюджувалося на весь організм. Пане Тарасе, у вас дуже небезпечна, але потрібна дуже професія. Ми вам, звичайно, вашим колегам бажаємо здоров'я, натхнення і щоб у вас було поменше роботи. Побільше здорових людей. Наразі ми прощаємося з нашим гостем, але не перемикайтеся, тому що через музичну паузу ми знову повернемося з новими гістьми.
пам'ятаю, я був трохи нижче кущів, трохи вище за бордю. Може, щось зрозумів, може, тільки відчув, що настане той час, я зроблю, що хочу. Розсипали шляхи чужі, виростають гори, скелі і межі. Водоспади змивають артерії трас, сигнальні ракети палають для нас. Саме той час. Це саме той час. Це саме той, саме той час. Це саме той час. Саме той час. Кілки будуть бити у дахи і вікна авто. Той, хто бачить дорогу, не зважає на то, іде собі під знаки стоп. Доки сходить сонце, і всередині мене доки чутно живе биття, все зі мною йде шляхом життя. Птахи пролітають, торкнувшись плеча, немає але, немає хоча. Саме той час. Це саме той час. Це саме той, саме той час. Саме той час. Водоспади змивають артерії трас, сигнальні ракети палають для нас. Саме той час. Це саме той час. Це саме той, саме той час. Це саме той час. Водоспади змивають артерії трас. Саме той час. Це саме той, саме той час. Хей, хей, хей. Саме той час. Це саме той час. Сигнальні ракети палають для нас. Саме той час. Це саме той, саме той час. Триває програма «Сьомий поверх», і ми знову в ефірі. Сьогодні Міжнародний день гір. Один письменник сказав, людину роблять щасливими три речі. Це любов, цікава робота, ну і можливість подорожувати. Подорожі бувають різними, і вони завжди чарують чимось нас, людей простих, таких, скажімо. Чим вони приваблюють мандрівників? Якою саме магією володіють? Знайомтеся, у нас в гостях Андрій Зуєв і Петро Полковніков. Мандрівники з надзвичайно великим стажем і немалим досвідом, я скажу. Ну, такі, про що ми говоритимемо з ними, зараз ви побачите. Можете задавати питання на сторінці Facebook, ми обов'язково запитаємо наших гостей. Доброго дня. Дуже раді вас вітати. Ми вас щиро вітаємо, по-перше, з професійним святом, можу так сказати, тому що це для вас це такі професії, тому що ви дуже, ну, для вас, пане Андрію, можливо, дуже скромно. А пан Петро, наскільки ми розуміємо, ви такий вважаєте себе дилетантом.
так? Можна так сказати. Мандруючи горами. А ось пан Петро, він більш так професійно до цього відноситься. Тому, пане Петре, це ваше свято. Ми знаємо, що ви не просто любите гори, не просто самі підіймаєтесь і неодноразово це робили, але ви ще й організовуєте людей і допомагаєте їм зробити сходження. Так, у нас є комерційний проєкт «Фан Карпати», це компанія мандрівників. Я являюся співзасновником цієї компанії. Тобто, і ми, власне, займаємося організацією такого свята для людини, для тих, хто вперше в гори ходить, ми організовуємо ці мандрівки. Для тих, хто вже Карпатами ходив, хоче щось складніше, ми організовуємо альпіністські сходження в Альпи, Кавказ, інші куточки Європи. От ваша організація вже скільки існує? Ми працюємо вже більше як 3 роки. Угу. От за цей час у вас людей стає більше бажаючих чи навпаки? Ні, звичайно, більше бажаючих стає, і це добрий знак насправді. Це означає, що ми працюємо краще і вчимося, і прогресуємо. А якого віку у вас учасники? Я не знаю, як ви їх називаєте. Члени клубу? Насправді, з 18-19 років люди вже самостійно ходять з нами. Є старші, є молодші. Важко сказати. От людина, яка хоче вперше це зробити, піднятися нагору, ви радите їй з якої гори починати? Я раджу все-таки починати з Карпат. І раджу починати з літніх Карпат. Відповідально віднестися до вибору маршруту. Обов'язково потрібно піти перший раз з гідом. Щоб ця мандрівка запам'яталася в якихось яскравих барвах, в позитиві, щоб все пройшло гладко і ви полюбили дійсно ці гори, щоб людина полюбила гори, щоб вона не розчарувалася в перший раз. Все-таки з Карпат, так. І це... Ми знаємо, що ви не тільки готуєте людей так на сходження, але ви ще й буваєте часом для них і гідом тим же самим. Власне, так. Ми являємося і організаторами, і самі ж і ходимо. У нас є команда гідів, але деякі нові маршрути ми розвідуємо, самі ходимо. Ті, які нам цікаві. І ми ще з вами поговоримо, пане Петре, але я зараз хочу ще до пана Андрія. Пане Андрій, ну, ви вважаєте себе дилетантом. Хоча мені людині, яка мало що знає гори і рідко туди підіймається, здається, що такі люди, як ви, вже теж можуть називати себе професіоналами. От на вашому рахунку вже скільки сходжень? Я б не назвав би дилетантом, доброго дня, до речі. Я б назвав би любителем. Через що? Через те, що є люди, які займаються цим професійно, а є люди, які ходять для свого задоволення. Не обов'язково ходити на якісь там, для того, щоб отримувати задоволення від походів, не обов'язково ходити на якісь дуже круті піки і так далі. Бо це, в принципі, вже переходить на таку трошки професійну стезю, і як і професійний спорт, це пов'язано з певним напруженням, болю, якимось там втратою, а ви хочете отримати тільки задоволення? А якщо не я сам отримав, якби я хотів отримати тільки задоволення, може чимось іншим займався. От. Так, я отримую задоволення від того, що я знаходжусь в природі. В горах просто дуже легко знайти ту природу, бо вона, ну, менш доступна і до неї важко дістатися цивілізації, людині, щоб її споплюжити. От. Тому в горах, Карпатах її дуже легко знайти, навіть не треба ходити на найвищі хребти або взимку туди ходити. Ви шукаєте якусь таку гармонію з природою, так, відлюдника такого? Ні, чому відлюдника? Ні, не обов'язково відлюдника. З людьми, з друзями ходити, зі своєю сім'єю, ходити в гори і отримати задоволення від того, що ти йдеш, що ти тут знаходишся, і ти бачиш цю красу вживу, не на картинці десь або ще десь на малюнку. От я здогадалася, пане Андрію, ви ходите туди з друзями для того, щоб відмічати якісь, напевно, певні якісь моменти. Дуже часто після таких туристів залишається в горах дуже багато сміття. Як до вас і до ваших друзів? По-перше, я з такої родини, яка з дитинства, ну, я з туристичної родини, насправді. В мене дуже туристична родина, в мене і батько, і мати, і дід, скажімо так, теж ходив у гори. І мене з дитинства привчали до того, що мало того, що
за собою прибрати. Якщо є можливість прибрати за кимось, і в тебе є така можливість. Ну, коли приходиш на стоянку, і на стоянці, ну, некрасиво. Ну, мені там було б соромно стояти. Ну, мені неприємно стояти і дивитись не на красу, а на якісь там папірці, банки, склянки, там, пляшки і так далі. Зараз цю передачу дивляться мої знайомі, вони не дадуть збрехати мені, що я завжди заставляю всіх прибирати. Прийшли, прибрали, і потім йдемо, теж прибираємо за собою. Тому що ви справжні прибираємо два рази. Бо ви знаєте, що вам захочеться сюди повернутися ще так, і ще так, раз, і тому ви, звичайно. Це насправді дуже круто, те, що ви прибираєте не тільки за собою. Але хотів таки задати питання. Ви як аматор, такий гірський, який найдовший термін перебування в горах ви, ну, залишалися з ночівлею? В горах з ночівлею? Так. Ну, аматор гірський – це трохи неправильно, бо я ходжу з 4-5 років в гори. Тому, не дилетант, не професіонал. Це просто любитель. От. А в горах, ну, саме довше – це на Полярному Уралі ми ходили, ну, більше як 2 тижні. Там, здається, 3 тижні там були. В горах там ходили. Чим ви харчувалися в цей час? Ну, 2 тижні. Ну, це, скажімо, гори просто без... Це Полярний Урал, там тільки з собою все нести. Угу. Тільки з собою, або там риби налапав, або там якісь там, я не знаю, там чорниця, гогодзиря, ще щось там, морожка. Пане Петре, якою вершиною ви гоноруєтесь, особисто ви? Ой, ну, насправді, знакова вершина для мене. В цьому році, в вересні місяці, ми з командою нашою, командою гідів, сходили на Матерхорн, це в швейцарських Альпах вершина. Досить складна гора, висота її 4475 метрів. Ну, це сама складна гора, на яку я ходив. Скажімо, не сама вища, але по рельєфу, по складності, надзвичайно важка гора. Як ви готувалися до цього? Всі роки я займаюся цим альпінізмом, ходжу в гори, і це просто от така планка, яку потрібно було от колись підняти. До цього поступово йшлося. До цього ми ходили Монблан, ми ходили Казбек, Ельбрус, Альпійські гори, Карпати, не тільки Карпати. Вдосконалювали техніку альпінізму, вдосконалювались росли над собою. Це важка така праця. Пане Петре, але ми знаємо, що на сьогоднішній день це не просто задоволення, навіть якщо і складне задоволення, доволі складне задоволення, так? Для цього потрібно мати неабияке здоров'я, але, наскільки нам відомо, треба мати і неабиякі кошти. Сьогодні це така комерція? Звичайно, потрібно на це мати кошти. Ну, на це ми вже зібрали, щоб зробити цей маршрут. Ми займаємося ще організацією комерційних сходжень, являються якби інструкторами і гідами. От. До нас звертаються клієнти, які оплачують поїздки, ми їх возимо там в Альпи, Кавказ, ходимо по Карпатах. А цю поїздку, звичайно, ми організовували для себе, зібрали кошти зі своєї команди, заправили фанбус наш, наш мікроавтобус, який ми постійно подорожуємо Європою, і поїхали. Насправді, щоб організувати тур в Європу, це не такі великі гроші. Просто потрібно до цього грамотно підійти. Ось такі і цікаві люди вважаю... живуть у нас у місті, а дехто, можливо, навіть про це не знає. Наразі я в перший раз це чую, і це так, як кажуть, знаєте, заманює. От закінчується цей рік, у вас, напевно, вже є в планах якісь цікаві знову подорожі? Так, ми вже приблизно сформували календар на 2019 рік. І знаємо, що ми хочемо відвідати, куди сходити, що розвідати нового. Ви нам не розкажете? Він у нас є. Ну, скажу так, в 2019 році в нас будуть сходження в Альпи, сходження в Кавказькі гори, у нас будуть поїздки в Туреччину, в Норвегію, в Ісландію плануємо з'їздити. Звичайно, що Карпати ніхто не відміняє, ми також будемо тут ходити в гори. У мене таке враження, що ви більше перебуваєте в горах, аніж вдома. А чи є на Києві покорити Еверест, Джамалунгу, саме відомо?
Я поки що про це не насмілююсь навіть думати, тому що це так, далека перспектива, можливо. Спочатку потрібно... Але є така ціль взагалі? Такої цілі явної зараз поки що немає. Я не можу зараз сказати точно, чи я цього хочу до кінця, тому що коли ми повернулися з Матерхорна, я так місяць навіть про гори не думав, так легко відходив. Виснажили вас. Мені подобається люди, які ніколи не ходили в гори, кажуть, я би хотів це... піднятися на Еверест. Дуже не будучи навіть на Говерлі, я би хотів на Еверест, тому що це найвища гора, не знаючи навіть, як туди підніматися. Там для того, щоб піднятися на Еверест, як мінімум, потрібно протестувати свій організм, зрозуміти, чи ти зможеш адаптуватися до такої висоти, хоча б сходити на 7 тисяч, на 6 тисяч. Це дуже складно, не говорячи вже про 8848. Тобто гора, яка в зоні смерті, скажімо, знаходиться, тому що після 8 тисяч, якщо ви знаєте, уже настільки розріджене повітря, що без кисневих балонів там знаходитись неможливо. Хоча є альпіністи, які ходили без кисневих балонів. Пане Андрію, наближається новорічні свята. Чи не плануєте ви зі своїми друзями зустріти їх десь в горах, у нас, в Карпатах? Справа в тому, що новорічні свята я проводжу з сім'єю, а моя сім'я дуже так обережно ставиться до зимових походів. От. А що стосується планів на наступний рік, то я б хотів би зауважити, що, наприклад, тут хлопці з Фан-Карпати, вони проводять для людей, скажімо, так, я їх називаю такі речі, вони проводять Фан-Карпати трейл. Трейл я... Це якісь змагання? Це змагання з бігу по горах. От. І я їх називаю... швидкісним туризмом. Спуском? Швидкісним туризмом. Бо ти, за, умовно кажучи, за один день можеш побачити те, що люди бачать за три дні. От. Ну, простого походу. З підготовкою. От. Люди з підготовкою за три дні це роблять, проходять. А можна за один день пробігти на легке, тобто тобі там хтось допомагає, є там волонтери і так далі. От вони проводять Фан-Карпати трейл, вони навесні будуть проводити ці змагання. А крім того, а я проводжу, ми запланували вже два роки з такими спів зі своїми друзями, скажімо так. Я проводжу змагання і Фрейс. Це тут на Вовчинецьких горах, це теж гори. Вовчинецькі гори, це теж гори. На Вовчинецьких горах проводжу змагання і Фрейс. Це змагання з пригодницьких перегонів. Це як трейл бігти, але крім того, ще виконувати певні вправи з мотузками там і так далі. От. Сплав там на плавзасобі, наприклад, печери. На Вовчинецьких горах є печери. Можливо, хтось з глядачів, ну, напевно, молоді люди в першу чергу зацікавилися вашими організаціями і от такими цікавими сходженнями. Ви можете їх запросити зараз? Куди їм треба звернутися? Нас можна знайти в Фейсбуці, в Інстаграмі. У нас також є сайт Fun Carpathia Travelers Company. Ми є в Фейсбуці, будь ласка, підписуйтесь на нас, там, лайкайте нас, і будете в курсі наших всіх обновлень, всіх подій. Так, у Фрейс є сторінка і в Фейсбуці, є подія в Фейсбуці, є сайт race.if.ua. Тому і в цих змаганнях, як на Fun Carpathia Trail, так і на Фрейс, приїздить, в принципі, вся Україна. У нас географія дуже широка, у нас так. Від Харкову до Львову. Отже, шановні глядачі, якщо маєте бажання в свою історію, свій літопис життя поставити галочку, що ви здобули одну, дві, три вершини, відкривайте сайти, телефонуйте, пишіть, записуйтесь, і ми вам бажаємо успіхів. Ну, а нашим гостям ми щиро дякуємо і теж щиро бажаємо вам, по-перше, дуже гарно, весело зустріти новий 2019. Підкорювати нові вершини, а потім, обов'язково. Під, потім підкорювати нові вершини. Велике вам спасибі. Дякую. Ну, а ми зустрінемося з вами завтра о 17 годині в цій же студії. До зустрічі. До зустрічі.